Єврейське свято Лах-Баомар в Житомирі відзначили ходою центральною вулицею міста. Це свято, коли закінчився страшний мор. Загинуло багато учнів великого праведника. Вони загинули, їх мор забрав тільки тому, що вони не поважали один одного. І цей день не має бути днем трауру. Ми маємо шанувати, маємо пам'ятати, ми маємо не забувати про те, що минуло і чого не має бути. 7 травня від площі Перемоги до площі Корольова житомирські іудеї провели парад, присвячений святу Лах-Баомар. Головними учасниками ходи стали діти, учні єврейської школи Ор-Авнер. Попереду колони молодь несла транспарант з найменуванням свята та прапор України. За ними йшли учні молодших класів. Один із них розповідає, що це вже другий рік поспіль він приймає участь у ході. У нас праздник спеціальний. Який? Дітський праздник, називається Лах-Баомар. Ми діяли парад. Довго учився? Ні, 6 днів. Перед парадом цього року був ще парад. То тоді я перший раз держав. Директор школи каже, що традиція святкування сягає часів існування Єрусалимського храму. Свято єдності, єднання всього єврейського народу, дітей, дорослих, свято єднання сімей. Це свято з вірою на майбутнє наше життя, на майбутнє нашої країни, в якій ми живемо. Вже після заходу сонця в більшості міст та населених пунктів Ізраїлю спалахнуть вогнища, що знаменуватимуть настання свята Лах-Баомар. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.